За підсумками цього півріччя, наша область посідає 16-те місце в загальноукраїнському рейтингу щодо виплати мінімальної заробітної плати. Це на кілька позицій вище, ніж було раніше. Окрім цього, за даними Департаменту соціального розвитку, в області зросла кількість фізичних осіб-підприємців, навіть попри те, що велика частина з них була змушена закритися. Але є і невтішні результати, в першу чергу, із заборгованості по заробітній платі. По заборгованості заробітної плати область посягає 5-те місце. Це 5 мільйонів 900 тисяч, із них в зв'язку з тим, що Полонський гірничий комбінат виявили підприємство банкрот, і вони оголосили, тому вони показали всі свої борги, в тому числі заробітна плата, яка, на жаль, до цього була скрита. Ось, і на сьогоднішній день через це 3,9 мільйона підприємство дало такий значний борг. Але вони затвердили графік погашення заборгованості, і вже за 2 місяці 248 тисяч даної заборгованості вони погасили. Були обговорені питання щодо економічної ситуації в краї. Загальне число всіх промислових підприємств, які працюють на теренах області, коливається в районі 1800. Але, незважаючи на непросту ситуацію в країні, Хмельниччині вдалося збільшити кількість виготовлення та продажу різноманітної продукції. За січень-червень цього року забезпечено зростання обсягів промислового виробництва на 1,8%, реалізовано готової продукції на 16,3 мільярда гривень, що майже на 4 мільярда гривень більше, ніж попереднього року. У добувній промисловості та переробній промисловості обсяги випуску продукції збільшилися на 3,7%. Як відомо, в Україні і в області вже доволі тривалий період часу діє реформа освіти. За словами начальника профільного департаменту, цього року на кілька десятків освітніх закладів чекає закриття та пониження освітнього ступеня. Реорганізовано 33 школи, з них 12 на пониження ступеня, по одній Вітовецькому, Віньковецькому, Шепетівському, Ярмолинецькому районах та Волочиській, Ганопільській, Межибірській, Полонській міській об'єднаних територіальних громадах. Дві в Дунаєвецькій міській, три в Судилківській громадах. Призупинено роботу 3 навчальних закладів. Планується реорганізація ще 23 закладів, призупинення діяльності 1 та закриття 7 шкіл. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».